Ще раз нагадую, що ми говорили про те, що Кабінет міністрів скасував самоізоляцію для іноземців, які знаходяться в країні в транзитному режимі, повинні залишити її протягом 48 годин. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. На цю тему маємо поспілкуватися з нашим наступним експертом Максим Зубик, начальник відділу організації прикордонного контролю Одеського прикордонного загону. Ось має доєднатися з секунду на секунду. А я хочу розказати вам про те, що сьогодні ми підготували для вас дуже багато інформації. Якщо ви пропустили, обов'язково ви зможете знайти весь матеріал в наших соцмережах та на YouTube-каналі. Ну, а до нас вже доєднався наш спікер Максим Зубик, начальник відділу організації прикордонного контролю Одеського прикордонного загону, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Максиме, доброго дня. Доброго дня. Як ви нас чуєте? Добре. Скажіть, будь ласка, коли набудуть чинності нові зміни? Коли все ж таки самоізоляція для іноземців не буде необхідною? Постанова Кабінету міністрів, це 954-13 вересня, постанова Кабінету міністрів 1236, які визначено, що касається іноземців, такі більш зміни, там не визначено, що в неї міняється самоізоляція. Просто додавим такий пункт, що якщо іноземець, який слідує і може підтвердити транзитним проїздом через територію України протягом 48 годин, тоді він звільняється від самоізоляції. Оце такий пункт, який введений. І постанова вступає в дію з 20 вересня. Пане Максиме, а які документи іноземці треба мати при собі в той момент? Коли будуть перетинати кордон? Ну, підтверджуючим документом щодо транзитного проїзду може бути це квиток на, опять же, на самоліт, на потяг, на автобус, що і підтвердить тим, що громадянин протягом 48 годин здійснить транзитний виїзд з території України. А скажіть, будь ласка, а COVID-сертифікати? Страхові сертифікати повинні бути. Це є умовою в'їзду. Добре, а яка він не залишається? Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація? Як зараз перетинають кордони? На даний час діє постанова, які останні зміни були, це від 18 серпня, номер 889. На даний час для іноземних громадян це обов'язкова наявність сертифікату страхового полісу, який покриває витрати хвороби, випадку хвороби, наявність безпосередньо документів, таких як справка про самоізоляцію, справка про те, що особа пройшла щеплення, можливо, навіть одної дози, також про те, що є це ПЛР-тест, який зроблений протягом 72 годин, і решта, також є перелік осіб, які безпосередньо звільняються, це іноземці або діти, які не досягли 12 років, які постійно проживають на території України, представники дипломатичних представництв, водії, члени екіпажів вантажних літаків, які здійснюють регулярні, нерегулярні. Пане Максиме, а скажіть, будь ласка, як часто іноземці порушують самоізоляцію, якщо ви знаєте таку інформацію? Я вам таку інформацію надати не можу, тому що процес контролю самоізоляції займаються органи національної поліції. Зрозуміло. Дуже вам вдячна за коментар. Дякую, що доєдналися до нашого прямого ефіру. Нагадую всім телеглядачам, це був Максим Зубик, начальник відділу організації прикордонного контролю Одеського прикордонного загону. Нагадую тему, Кабінет міністрів скасував самоізоляцію для іноземців, які знаходяться в країні в транзитному режимі і повинні залишити її протягом 48 годин. Всю інформацію ви щойно почули в нашому прямому ефірі.